Привет, бойцы, с вами проект Muay Thai CK. Сегодня у нас показательное выступление. Попробуем показать красивый тайский бокс Muay Thai, элементы Muay Барана. В общем, все самое красивое из Muay Thai. Правда, выступление у нас будет короткое, буквально там около 3 минут. Пару минут покажем работу на макеварах и еще минутки 3 покажем именно показательного боя. Хорошего, жестокого, как получится. Федерації тайського боксу Муай Тай. А саме, переможець і призер обласних і всеукраїнських змагань з Муай Тай і боксу, віце-президент Черкаської обласної федерації Муай Тай і головний тренер збірної області з тайського боксу Варченко Віталій Федорович. Йому асистують чемпіонка України з тайського боксу, переможниця Кубку України, переможниця обласних змагань з Муай Тай Єфименко Анастасія. А також віце-чемпіон України, переможець і призер обласних і всеукраїнських змагань з Muay Thai боксу Батан Сергій. Бійці продемонструють ударну техніку тайського боксу на падах, а саме різні комбінації, зв'язки ударів, бойові ситуації. А чего вы скидрусь и петривы его? Тайський бокс, він же Muay Thai, або як його ще називають, бій 8 кінцівок. Це бойове мистецтво, в якому дозволені удари руками, ногами, ліктями, колінами по будь-яких частинах тіла супротивника, що робить його дуже жорстким і ефективним для самооборони на вулиці. Ну а зараз ви побачите постановку поєдинку з різними технічними елементами Muay Thai, Muay Борна і спортивного тайського боксу. У реальному бою кожна розв'язка, яку ви побачите, може бути для противника останньою. Поєдинки з тайського боксу проходять від традиційну музику, яка занурює бійців в своєрідний бойовий транс і задає темп поєдинку. Техніка тайського боксу дуже різноманітна, тому бійці в своєму виступі покажуть лише малу частину того, що використовують в реальному бою. Але навіть цього, повірте, вистачить для перемоги в будь-якому поєдинку. Варченко Віталій Федорович та Батан Сергій для вас зараз демонструють ударну техніку тайського боксу. Підтримуємо оплесками, друзі. Спортсмени.
Харківській області спортсменам. Оплески, друзі, наші спортсмени, ну а зараз запросимо всіх. Вот мы и закончили наше показательное выступление. Как по мне, все получилось отлично. Все, что хотели, показали. В конце немножко пропустил Серега настоящий удар. Ну ничего, как бы не умер. Боевая сцена получилась максимально реальной. Поэтому корпоративы, свадьбы, дни рождения везде покажем. Зрителей удивим. Введем в восторг или сделаем из любого жениха или тебя супергероя, как ты один раскидываешь двоих, сделаем постановочный бой. Подписывайся на канал, ставь лайк, делись видео с друзьями. Настойчивости в тренировках и занимайся спортом.